За 10 хвилин до початку конкурсу музиканти ще репетирують. Викладачі Писарівської музичної школи Волочиського району з ансамблю «Експромт» виконуватимуть два твори. Перший твір Володимир Косма «Бабочка». І другий твір, стилізований класичний твір в естрадному виконанні Антоні Вівальді «Шторм». У конкурсі беруть участь непрофесійні артисти, викладачі музичних і мистецьких шкіл. Скрипалька Валентина Блаженець каже, не хвилюється перед виходом на сцену. Їхній ансамбль викладачів «Експром» збирається раз у тиждень на репетицію, виступає на свята і активно бере участь у творчих змаганнях. Наш інструментальний колектив «Експромт» вже третій раз на цьому конкурсі. Другий раз, як на всеукраїнському. Викладачки музики з Горішніх Плавнів Полтавської області виступатимуть дуетом і тріо. Для програми обрали твори Моцарта, Скорика і Чайковського. Це дуже важливо для викладачів спробувати себе в участі в конкурсі, показати свої можливості, послухати. Ручні також будуть гордитись, якщо ми вдало виступимо. Сьогодні всі колективи грають обов'язково класичний твір композитора 18-19, початку 20-го століття і другий на вибір конкурсантів. Так що то обов'язкова умова сьогоднішнього конкурсу. Народна артистка України Оксана Рапіта вдруге головує в журі конкурсу «Музична палітра». З попереднього конкурсу я маю як найкращі враження, тому що я вважаю це подвигом і таким, знаєте, неймовірно сильним покликом душі виходити на сцену, будучи педагогом, будучи викладачем. Голова журі розповідає, учасники виконують концертні твори. Вимоги до всіх однакові. Це є концертні твори, твори концертного гатунку і такої відповідної складності. Музиканти ансамблю «Забава» Хмельницької дитячої школи мистецтв на такому конкурсі минулими роками посідали перше і друге місця. Керівник каже, практику творчих змагань саме викладачів музики вважає прогресивною. Наша творчість є куди вихід на якийсь більший рівень. Не тільки там десь в школі граємо, чи на вулиці, ще на фестивалях, а от на таких конкурсах дуже цікаво. Але що тоді було, конкурс мав статус регіонального, а зараз він всеукраїнський, то набагато буде складніше. Начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради, яка ініціювала творче змагання, каже, наступний конкурс може бути міжнародним. Це важлива подія у культурному житті України, бо маючи сьогодні таке представництво, 13 областей і 50 колективів, то можна і сказати, що це для України важливий мистецький проект, який ми вже втілюємо в п'яте. Ну і будемо ставити собі завдання, аби наступного конкурсу, шостого, який відбудеться через 2 роки, це вже був міжнародний конкурс. П'ятий конкурс «Музична палітра» продовжиться в неділю. Завтра після змагання інструментальних ансамблів у вокалістів виступатимуть піаністи. Результати ми повідомимо в наших випусках новин у понеділок. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.